Ось ця земельна ділянка біля села Малий Ходачків. Її площа майже 18 гектарів, каже голова Великобірківської громади, якій тепер належить ця земля, Любомир Ковч. Будемо передавати його з аукціону в оренду. Ну, в перспективі буде надходження. Любомир Ковч каже, це тільки частина земель, яку отримає громада. Розповів, що планують зробити за кошти, які отримають за оренду землі. Планів дуже багато. Є і дороги, і освітлення, і будинок культури в нас районний в аварійному стані, який треба ремонтувати. І багато є досить, що і садочки, і вікна міняти в Ходачкові, і так само в Смиківцях. А це ще одна земельна ділянка, яка тепер належить громаді. Її площа – 1,37 гектара. Ці землі на аукціон виставляти не будуть, каже Любомир Ковч. За його словами, як використовувати всі отримані землі, остаточно мають вирішити на сесії селищної ради. Нехай продадуть всі, загалом тоді будемо сідати з профільним комісією, з профільним комітетом і будемо думати, розбиратися, що будемо віддавати. Я одноосібно не вирішую, є на то рада. А це Великоаївська сільська рада Тернопільського району. Заступниця голови цієї громади Галина Кравченюк розповідає, отримали більшість земель в користування громади ще в 2018 році. Тоді їм передали 1584 гектари землі сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Приблизно 200 гектарів з них зможуть здати в оренду. Решта – пасовиска чи приватні господарства. Наразі, каже, під час аукціонів продали права на 5 ділянок. Ми в кожному населеному пункті такі землі виставляли. Звичайно, що найдорожча земля в нас на сьогоднішній коштує ще великий гаяр. Фактично, минулого року ми виставили на аукціон земельну ділянку площею біля 10 гектарів. Фактично, і якщо стартова ціна земельної ділянки складала 39 877 гривень, то ми продали її за 121 тисячу. Найдешевше нам вдалося продати земельну ділянку – це в селі Застав'є. Це є пасовище, такі трошки вони не і далеко розташовані, там фактично ціна зросла там буквально на 500-600 гривень. Це ціна за рік оренди земельної ділянки, розповідає Галина Кравченюк. За її словами, ціну встановлюють згідно із законодавством. Угоди про оренду укладають на 7 років. Один із тих, хто орендує землю громади – Іван Мричко. На аукціоні продавалося право оренди на ділянку 11 гектарів. Вона частково була заросла отакими чагарниками, як от там бачите далі з тої сторони. І використовувалася ще, коли ми тримали тваринництво, як пасовище. Це були землі природоохоронна зона. Придбав право на оренду цієї землі приблизно за 60 тисяч гривень, каже Іван Мричко. Тут вирощуватиме кукурудзу. Цю ділянку, каже, вибрав, бо вона поблизу його господарства. Роман Березовський – начальник юридичного відділу підприємства, яке теж орендує землю в громаді. Близько 11 гектарів, яке наше господарство в ході проведення земельних торгів отримало, точніше перемогло і отримало право оренди даного поля. На даний час тут росте озима пшениця, це є наш другий посів на даному полі в ході договору оренди. Минулого року ми зібрали тут сою. Так, поле було дещо запущене, воно простоювало, не приносило користі ні громаді, ні, в принципі, державі. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.